Розв'яжемо дану нерівність методом інтервалів. 5х – 6 помножити на 2х – 8 і на х плюс 0,5 більше 0. Для того, щоб розв'язати таку нерівність методом інтервалів, маємо знайти нулі кожного множника, тобто кожної з дужок. Якщо 5х – 6 дорівнює 0, тоді 5х дорівнює 6, х дорівнює 1,2 або ж 6/5. Якщо 2х – 8 дорівнює 0, тоді 2х дорівнює 8, х дорівнює 4. Якщо х плюс 0,5 дорівнює 0, то х дорівнює мінус 0,5. Тепер відмітимо кожне число на числовій прямій. Найлівіше число буде мінус 0,5, воно найменше. Зауважимо, що всі точки будуть виколоті, адже знак строгий. Наступне число 1,2 і наступне 4. Відмежовуємо кожен проміжок. Тепер визначимо знак у найправішому проміжку, тобто від 4 до плюс нескінченності. Для цього беремо будь-яке число з цього проміжку, наприклад, 5, і підставляємо у нерівність. 5 помножити на 5 – 25, мінус 6 – 19. Тут 2 помножити на 5 – це 10, мінус 8 – це 2. Тут 5 плюс 0,5 – це 5,5. Множимо 2 на 5,5 – це 11, і ще на 19, 10 на 19 – 190, 1 на 19 – 19, 190 плюс 19 – це 209. 209 більше 0, отже, у найправішому проміжку знак плюс. А далі просто чергуємо – мінус, плюс, мінус. Нам потрібні проміжки, де нерівність більше 0, тобто зі знаками плюс. Х належить від мінус 0,5, не включаючи, до 1,2, не включаючи, в об'єднанні з проміжком від 4, не включаючи, до плюс нескінченності. Таким чином ми розв'язали дану нерівність методом інтервалів, отримали такий результат. Завдання виконано!